Ми обертаємо від вітер. Підсвічник. Як такого алтаря зараз нема. Так що можна заходити. Справа в тому, що от такий столик ми зробили. Зараз скатерку зняли, бо вчора служили там, брали туди столик цей. І на цьому столику тут совершаємо літургію. А хто будував цю капличку? А це Дуб'юк Олекса построїв для себе лічно. От хазяїва, от тут живуть. І вони построїли цю капличку для себе. Ну, коли у нас захватили церкву, не предложили прийти мені сюди. Ми прийшли були одразу у хату, там, де зараз будемо строїти храм. Але там приходило 10 чоловік. Ну, коли я прийшов у цю капличку, є і 30, і 40, і 50, і 70. Я колись захищав православ'я від католиків, від греко-католиків, від уніятів. Ну, так сталося, що випала доля на моє, як говориться, нелегке життя, щоб ще іспитати ПЦУшників. Я священник уже 36 років. Хоча мене ображають, мене поносять, що я русський поп. І друге, ну, я на то не зважаю. Різними грязними словами мене чернять, угрожають, що вб'ють мене і так далі. Ну, да буде Божа воля. Як Господь сподобить мене бути мучеником, значить буду мучеником. І я ніколи не відкажуся від православної віри. Буду старатися, щоб дійсно построїти храм. Хоча і для храму нам перешкоджають, а такі як Павлючок Іван, Жураківський Ярослав, подані документи в міліцію, ну міліція нічого не робить, ми подзвонимо, вони прийдуть уже, коли всі розійдуться. Ми зараз хочемо построїти на приватній території храм, але вони перешкоджають всіма способами. Ми знайшли і гроші, щоб строїти новий храм. Нам потрібна допомога. Тому що вони кричать, що я з чотирма, ну, не буду висловлюватися нецензурними словами, з чотирма жінками я не построю храм. Але я думаю, з Божою допомогою і з допомогою людей построїти храм і щоб молитися із цими людьми, які вірні Української православної церкви, канонічної церкви, на чолі з Онофрієм.